спортивні змагання завжди свято, переконані в селі Поляна. А тим паче, коли за звання найкращих змагаються мери міст та голови сільських рад усієї України. Це перший турнір, ми відкриваємо його і хочемо проводити його щорічно. Назвали його Кубок Карпат. У цьому турнірі, по ідеї, мають брати участь тільки виключно мери міст. Мери міст і сільських селищних рад. Тобто це йде мова про популяризацію футболу, але популяризацію його через очільників громад. Щодо учасників турніру, то загалом змагалося 4 команди. Це Поляна і Воловець та 2 збірні мерів – команди «Україна-1» та «Україна-2». З боку Поляни сьогодні виступає команда наша ветеранів футболу, в якій граю і я. Це полянська команда і команда ветеранів з Воловеччини. Сьогодні тут представлені 2 команди України. Це «Україна-1» і «Україна-2» – це 2 склади команд мерів міст з цілої України. Вінниччина, Черкащина, навіть є мер Сватова з Луганської області. Мер Сватова Євген Рибалко каже, любить цей вид спорту, а тому проїхати більше 1000 кілометрів, аби показати приклад здорового способу життя, для нього не проблема. Ми повинні своїм прикладом показувати, що ми ще люди з глуздом, здорові і маємо рухатися саме вперед, об'єднатися навколо себе. Які повинні бути цілі? Напевно, віра. Напевно, праця задля наших виборців, щоб все було добре. Добре, що поряд з нами бачу багато поколінь, прихильників футболу, дітлахи з матінками, цілими сім'ями приходять, тренуються. І це вам важливо. Та футбол – гра травматична. Раніше за всіх поле покинув Михайло Лаба. Чоловік каже, сподівався, що раніше отримана травма під час цієї гри не дасть про себе знати. Я думаю, перш за все, що трошки поквапився з рішенням піти без жорсткої пов'язки, тому що мав півроку тому таку травму в спортзалі. Я думав, що вже зможу сьогодні повноцінно заграти, але виявилося, що може за достатньо багато пасхи було за минулі вихідні і трошки не розрахував. Любителям футболу запропонували зіграти по декілька ігор. Вирішили на загальних зборах, що проводимо турнір по круговій системі, тобто кожен грає з кожним. Щоб не було, що якась команда програла і вилетіла, щоб всі команди вдосталь пограли, тобто всі команди зустрінуться віч-навіч з кожною командою. І по круговій системі, хто більше набере очок, той і виграв. За результатом гри перемогу здобула команда «Поляна». На 2-му місці – збірна мерів «Україна-1». 3-ми стали ветерани команди «Воловець», а 4-ми – збірна мерів «Україна-2». Та футболісти кажуть, що в цьому випадку перемога не головне. Не головне тут перемога. Ми вже перемогли, що сюди приїхали за 1200 кілометрів. Це вже є наша перемога. Цей турнір, що цього року започаткували, це супер. Кубок Карпат насамперед і... Як то кажуть, і віддихнути можна, бо Карпати – це є Карпати, це є для України. І спорт, футбол, поки що можемо, то займаємося і бігаємо, і граємо. Мені приємно сюди приїхати і подихати на повні груди свіжим повітрям. То мені приємно тут було поспілкуватися, і дуже приємні емоції, і привітні люди, привітня громада. Давай, Вася, бій! Давай, Воловець! Воловець! Воловець!